Микола Никулюк різьбою по дереву займається 40 років. Це захоплення, каже, у нього з дитинства. Перші мої різці, здається, мій дід подарив мені. Починав років з 12 різати. От. Сліди на руках ще полишалися, коли я бабі ложку різав в селі. За професією він столяр-верстатник. Працював у школі народних ремесел. Зараз має власну майстерню, де створює дерев'яні вироби, виготовив всього 10 іконостасів. Його роботи є у церквах Тернополя, Києва, Донецька. До 2014 року виконував замовлення у храмах Москви. З початком війни, каже, усі зв'язки з Росією обірвав. Прірва між нами. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік добровольцем пішов на фронт. 24 числа, як для всіх, це шок був. На другий день починав щось думати. І на третій день зранку я вже був записаний в військову частину. Все. Почалась служба. Ми були і Харківська, і Донецька область, якраз там на куті. Це було під Ізюмом. Святі Гори. Така місцевість. Найбільше тоді, каже, хвилювався за рідних, які залишились у Тернополі. Зокрема, за дружину, сина та 85-річного батька. Приходилось попереджати, що може зв'язку не бути, там 10 днів і більше. Розумів. Хоча я йому від першого дня брехав, що я в Хмельницькій області на блокпості. На війні, розповідає, підбадьорювала підтримка місцевих жителів та волонтерів. Вони нас бачили, щось домашнє приготували, принесли поїсти. Вони в свою чергу їх теж ті тушонки лишалися, ми розвозили по селах. Їду, вон хлопці зараз цим займаються, там далі. Волонтери – це окрема розмова. Якби не вони, нам би було дуже кисло. Ну і наші хлопці. Наші хлопці самі ліпші. Вони рішають питання. Дзвінок другу. Приїжджає машина. Друга. Ми ж їхали туди на автобусах, а зараз в хлопців на 4 чоловіка джип. Каже, повернувшись, довелося призвичаюватись заново до мирного життя. Як заново вчився різати. Трошки воно призабулося. Але нічого. Ну, то, що руками було, то воно вертається, воно не забивається. Із бойовими побратимами продовжує підтримувати зв'язок. Майже щодня там спілкуємося з ними. Просто ми там сім'єю одною стали. Ну, і без них. Там був, переживав за тата, зараз тут думаєш за них. Різьбяр каже, вже має замовлення від побратимів. Хлопцям буду нарди різати, бо вони не замовляли. Так що, то в першу чергу. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.